Моніка, ніколи дуре. У місті Васильівка Запорізької області вже третю добу немає світла, немає власне водопостачання і у приватному секторі чути вибухи від усіх. У деяких мешканців цього населеного пункту просто потрощені вікна, потрощені будинки, снаряди летять, осколки летять, ховатися не можуть, але ситуація нині нестабільна і дуже складна. А власна мережа Київстар працює, але інтернет не ловить. Скажу так, що мирне населення по вулицях здебільшого тут тихо не ходить, але чоловіки такої спортивної, ну, фізичної підготовки, переодягнені в цивільне, часом ходять. Є припущення, що це, власне, або російські військові переодягнені в цивільне. Чому? Тому що якраз коли затишся, вони йдуть кудись в іншу сторону від місця розташування так російських військ, звідки хотять. І от в іншу сторону туди в центр, де є магазини, де є інфраструктура, власне, так? І потім за певний час повертаються і починають гатити вже з того боку сюди. Визначеному порядку творити ці гуманітарні коридори. Я хочу звернути увагу, що це відбувається виключно через організацію Червоного Хреста, до якої вже звернулася наша Україна. Заявка Червоний Хрест змінена з Міністерством закордонних справ України і Росії. Ми працюємо питання створення цих коридорів для того, щоб не було потім розлучення з військовими. Цивільна влада забезпечує привезення після того всі моменти узгоджені до точок, які треба їх ставити. Наразі мене відсутня інформація, щоб досягнути будь-які домовленості, тому я закликаю людей самоорганізуватися і допомагати один одному. Матерям та дітям, що проживають у мікрорайоні Авіамістечко, голова Мелітополя Іван Федоров запропонував переїхати у соціальні гуртожитки. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Іван Федоров каже, у Авіамістечку поки неможливо відновити опалення. Через те, що котельня нашої теплової мережі знаходиться на базі військової частини, ми не можемо її на сьогоднішній день відновити. І вода в Авіамістечку також не з'явиться, поки не буде повноцінного доступу до військової частини. Окрім цього, у Мелітополі була зібрана евакуаційна комісія, де розглядають можливі варіанти евакуації населення із міста у випадку необхідності, повідомив Іван Федоров. Дану роботу ми проводимо регламентно. Цю роботу ми проводимо регламентовано раз на півроку, але сьогодні по тривозі зібралася вся евакуаційна комісія. І ми розглядаємо варіант як можливі варіанти прийняття людей зі сторони Енергодару і 50-кілометрової зони, так і наступної евакуації жителів міста Мелітополя безпосередньо із нашого міста. Що стосується роботи наших продуктових магазинів, я сподіваюся, що у найближчий час нам вдасться організувати через зелений курс коридор поставку продуктів у наші продуктові магазини. Мелітополь – це Україна, Мелітополь – вставай. Такі гасла скандували жителі міста, які взяли участь у сьогоднішньому мітингу у Мелітополі. Із українськими прапорами вони зібралися на площі Перемоги, а потім колоною рушили проспектом Богдана Хмельницького. Штаб допомоги військовослужбовцям, евакуйованим та дітям.
облаштували у Запорізькому навчально-виховному комплексі номер 109. Приходять вчителі, батьки з дітьми і мешканці навколишніх будівель. Працюють там позмінно. Детальніше у сюжеті. Ось так плетуть сітки, ріжуть тканину, фасують одяг всі разом. Батьки, учні, педагоги та мешканці сусідніх будинків, пояснює голова батьківського комітету учнів 8 класу навчального закладу Марія Міхніна. Сьогодні прийшла разом зі своїм 14-річним сином Ілею. Ми не готуємося вирівнятися, як можемо, допомагаємо. Всі наші шкільні громади, ми всі одразу плетемо всі сіто, приносять їжу, хто одіяло, подушки, все, що є, всім допомагаємо. Продуктами. Ми дуже активні і дуже згуртовані. Усі бойовий стан налаштовані дуже, дуже активно. У нас громадянська позиція. Будемо стояти до кінця, до перемоги. Ми заповнюємо вільок, ми схочемо і людей там всі. Хоча не тяжело і інтересно, тому що вдома скучно сидіти. Працювати до штабу приходять люди різного віку. Є серед них і ті, чиї рідні в окупації в містах області, і ті, чиї сини та чоловіки зараз на передовій. Все можу робити, бо важко нічого не робити. Такі доба не 24 години, 48, коли нічого не робиш. Тому я тут, я кожен день тут, бо мені так легше, мені так краще. Я відчуваю, що я щось роблю для своєї батьківщини, для своєї школи, для Запоріжжя. І це мене трошки якось підтримує. Вперед до перемоги написала своїм друзям на тій стороні. Вони пишуть, як ви там, а я кажу, як, б'ємося до перемоги. Ось так я написала. Після цього жодного відповіді з того боку немає. Сьогодні є наш учень 1-го Б-класу, прийшов, да. Він чекає і питає, чи візьмуть його до армії. Ми тут всі жінки якось намагаємося підтримати його бойовий патріотичний дух і сказати, що обов'язково підеш тільки свого часу. Він не може зрозуміти, чому його зараз не можуть взяти. Ну і старшим людям, ну, близько 70. Вчора у нас була іменинниця Ольга Васильівна, ми її тут всі разом вітали. Директорка школи Олеся Хайруліна каже, щодня, наприклад, коли по 10 сіток, а також збирають речі, ковдри, ліки для військовослужбовців, для територіальної оборони, для дітей з інтернатних закладів. Потім це все передають волонтерам, які розвозять далі по місцях. Ми починаємо від психологічної допомоги і підтримки, тому що у нас є люди, які переживають. У нас є одинокі жінки, дідусі, які під час нічних тривог, вони не покидають приміщення, вони бояться йти до своїх поверхів, а ми їх тут залишаємо. Всі сітки, що є в школі, у нас вже пов'язані. Наші всі тут поруч, які знаходяться рибалки, теж вже повідомляли всі сітки. Діти наші приходять, це наші учні, вони нас зустрічають, вони з нами обіймаються, ми з ними читаємо якихось казок, малюємо малюнки, тому що дітям теж дуже складно. Ми їх підтримуємо, як педагоги розуміємо, що це досить велика психологічна травма і нам з нею ще буде довго працювати треба. Також Олеся Каруліна пояснює, що в школі є найпростіше укриття – підвал. Там декілька кімнат, куди принесли стільці, столи, ковдри, воду, чай та аптечку, показує жінка. Кажуть, спускають туди дітей по сигналу тривоги. Самі ж батьки продовжують працювати на горі. В укриття приходять і мешканці сусідніх будинків. У нас цілодобове чергування, дві зміни у нас день, одна нічна, це комендантський час, тому що в той час я не можу змусити нікого з працівників там чи якось пересуватися. Так, ми тут чергуємо, ми обслуговуємо, скажімо так, укриття. У разі необхідності наливаємо нашим людям чай, якісь речі, тому що люди по-різному приходять. У Дніпровському районі Запоріжжя волонтерські штаби організовані як в навчальних закладах, так і в багатоповерхівках ОСББ, розповів депутат Запорізької міської ради Дмитро Сірий. Зараз таких штабів у нас тільки на Городинському мікрорайоні 5, тільки на Городинському мікрорайоні. Додаткові штаби є на Оцінківському мікрорайоні і на лівому березі Дніпровського району. Будь ласка, приходьте, 109 школа, 100 школа, 96 школа, Городинський мікрорайон, Ладинська 25, Ловицька 37. Приходьте, допомагайте, за вашу допомогу зайвої не буде. До волонтерських штабів можна приносити продукти харчування, а також медикаменти, пояснюють там. Новини на Суспільному, Запоріжжя. У Шевченківському районі Запоріжжя працівники ресторанного бізнесу об'єдналися задля допомоги військовим та тим верствам населення, які потребують їхньої допомоги. Щодня вони готують тисячі порцій їжі, а також збирають теплий одяг, медикаменти та інші необхідні речі. Про це Суспільному розповіла одна із волонтерок Неля Міроченко. Неля,
Щодня кожен мешканець міста допомагає, що може. Хтось привозить консервацію, компоти, варення. Жінка розповідає, фінансово допомагають ті громадяни країни, які знаходяться за кордоном. Також вони тісно співпрацюють з волонтерами міста, які скеровують їхні зусилля, куди, кому та що треба підвести, розповідає Неля Віроченко. Дивіться, ось нам попривозили верхній одяг, жіночий, чоловічий, ковдри, постільна білизна, матраці, ложки. Дитячий одяг, дитячий привозили. Жінка каже, зараз першочергово є потреба в продуктах. Овочі групи м'ясної, овочі групи м'ясо, борошно. Одноразовий посуд можете виділити стаканчики. Також на прохання волонтерів є необхідність в медикаментах, термобілизні, засобах особистої гігієни, ліхтариках, біноклях, раціях, кнопкових мобільних телефонах, військовій формі та взутті. Привозити все можна до ресторану «Форос», що знаходиться за адресою вулиця Державіна, 1Г. Усі, хто потребує нашої допомоги, та ті, хто може допомогти, можете звертатись до нас. Відділення «Укрпошти» працюють, зокрема, у Запоріжжі, Мелітополі та Бердянську. Про це Суспільному повідомила заступниця директора із розвитку мережі Запорізької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Оксана Скачкова. За її словами, тимчасово закриті відділення у Васильівці. Як наразі працюють інші служби доставки, дізнавалися кореспонденти Суспільного. За словами Оксани Скачкової, у Запоріжжі всі відділення «Укрпошти» працюють з 9 до 15 години. Оновлену та актуальну інформацію можна дивитись на сайті. А загалом графік роботи залежить від ситуації в кожному населеному пункті. Якщо обстріли, то ми оперативно закриваємо відділення, відкриваємо, як тільки стає безпечно. А щодо доставки, звичайно, труднощі є, нам доводиться перебудовувати маршрути, але така ситуація контрольована, і ми з нею справляємося. Ми приймаємо всі посилки і внутрі України, і за межами, всі, окрім Росії та Білорусі. На відділення зараз приймаються відправлення лише у відкритому вигляді, абсолютно всі, і по Україні, і міжнародні. Якщо це автоматизоване відділення, приймаємо і готівку, і можливо розрахуватися банківською картою. Якщо це не автоматизоване відділення у невеличких населених пунктах, то там тільки готівка. Оксана Скачкова каже, пенсії почали виплачувати з 3 березня. За її словами, можливі затримки із виплатою в залежності від ситуації в регіоні. Оплату зберігання посилок тимчасово скасовано. Ми також з волонтерами дуже там плідно співпрацюємо, але іменно у відділеннях не збираємо речі, да? Ми працюємо з волонтерами в такому плані, вони нам надають потребу, що їм потрібно. Да? Ми за свого боку цю потребу збираємо і віддаємо волонтерам. Запоріжанка Людмила прийшла до відділення Нової пошти, що розташована по проспекту Соборному, 141, аби забрати посилку із Одеси. Каже, замовила 2 дні назад. Замовили через Нову пошту іграшки і одержали їх без проблем. Єдина різниця в тому, що коли раніше була маленька сума, то не виявлявся паспорт. Зараз потрібно виявити паспорт. За словами старшої фахівчині відділення номер 4 Нової пошти Вікторії Балюліної, наразі графік роботи відділень повністю залежить від початку комендантської години. Нова пошта працює зараз там, де це безпечно. А всі дані щодо графіку роботи відділення, які відділення працюють, є на сайті компанії. Він оновлюється кожні 3 години. Можна і готівкою, карткою, або ж як надавали, повний спектр послуг, так зараз і надає. Можна отримувати, відправляти, замовляти передрасування, повернення, все, що необхідно. Передрасування, наприклад, у нас зараз воно повністю безкоштовне. Зараз на воєнний час зберігання не буде нараховуватися. Зараз ці посилки доставляються, але бувають лише, що терміни доставки можуть збільшуватися. Ці посилки перед відправкою оглядають працівники, додає Вікторія Валюдіна. Зараз в компанії є поточок гуманітарної допомоги. Будь-хто бажаючи може принести свою посилку, яка зможе допомогти, а компанія вже відправить її туди на необхідно, тобто теробороні, чи СУ, або зв'яжеться з волонтерами і вже де це більш буде необхідним, тому відправляє. Суспільне намагалося зв'язатися з регіональною менеджеркою поштового відділення Джастін по Дніпропетровській та Запорізькій областях Аліною Піцик, але вона на зв'язок не вийшла. Не на камеру працівник Запорізького відділення розповів Суспільному, наразі кожного ранку працівники дивляться, на якому відділенні.
3-4 тижні я розмовляла з Хмельницьким центром реабілітації диких тварин, скинула їм це відео тварин, цього вони сказали в доброму стані, вольєр в нього дуже гарний, в принципі достатньо такого критичного нічого немає. Але вони запропонували евакуацію тварини, бо ми кожного години ситуація зміняється, ми не знаємо, що буде потім. На жаль, господарка Оля, вона нам відмовила. І каже, гроші, які зібрали для Лева, перерахувала до Васильівського зоопарку. Люди почали нам кидати пости про скрутний стан в Васильівському зоопарці, що їм потребують, вони потребують їжу, вони потребують ясни. І так як зараз у Васильівці дуже важко щось доставити до Васильівці, ми прийняли рішення передати їм ці кошти, перевезти. Власниця Лева Ольга Лобода у телефонній розмові повідомила Суспільному, Леву кожен день дають 7 кілограмів м'яса. Евакуювати його не потрібно. Тварина у безпеці. Троє павичів у Запоріжжі зачинені у клітці та залишаються без їжі. Про це Суспільному повідомила жителька Запоріжжя Маргарита Огнева. За її словами, птахів, скоріш за все, покинули. Жінка розповідає, біля кафе на набережній магістралі більше 20 років вони живуть у клітці. Я підійшла і побачила, що вони взагалі немає ніякої їжі, немає взагалі ніякої води. Тобто їх тут просто покинули. А я вирішила кинути у соціальних мережах і дякую нашим небайдужим запоріжцям, які, незважаючи на війну в нашій країні, змогли знайти можливість приїхати, погодувати цих птахів. Тобто все, що ви зараз там бачили, вся ця їжа, це буквально за добу люди приїхали і самі їх погодували. Для мене, в принципі, здається нездоровим те, що у Запоріжжі уздовж траси знаходяться дикі